блакитным здається світ. Там хвилі у барвистім морі зіймають нас у той політ. Цей світ, в якому ти живеш, в якому любиш ти, йому радій лети. Це світ, в якому ти живеш, кому любиш ти, йому радій лети. Ми хотіли показати Україні, Європі, який талант має Україна. Ну, якщо ми, може, виграємо, то хотіли би показати, що Україна ще має талант і що ми класні.